Слухай, а тобі наче 20. Провенор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Польські протестувальники знаходять все нові і нові способи насолити на українсько-польському кордоні. Сьогодні вже була інформація про те, що протестувальники заблокували на якийсь, не тривалий, слава Богу, але все-таки якийсь час, рух поїзда «Київ-Холм». І у зв'язку з цим це викликає певні побоювання не тільки у пасажирів цих поїздів, але й взагалі у можливості перетинати нормально українсько-польський кордон. З нами на зв'язку Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вітаю. Вітаю, Вадима. Пане Андрію, завтра, 20 лютого, польські фермери обіцяли всі пункти пропуску українсько-польського кордону заблокувати. Скажіть, будь ласка, яка ситуація зараз на кордоні? І чи вдається комусь його перетинати, включно з пасажирськими автобусами? Ну, власне, якщо давати оцінку загалом ситуації по кордону з Польщею, то по завтрашньому дню ми не маємо інформації про поширення блокування на ті напрямки, які ще залишаються неблокованими, але зазначу, що загалом на кордоні з Польщею функціонує 9 автомобільних пунктів пропуску, 6 з яких на даний момент блокуються, де рух для вантажних транспортних засобів він значно ускладнений, на окремих напрямках практично відсутній рух. Зазначу, що це напрямки пунктів пропуску Ягодин, Устилуг, Угринів, Праворуська, Шигині та Краківець. Це ті напрямки, де відбувається блокування. По той бік кордону, де польські фермери, як вони анонсували і здійснюють свої дії по блокуванню руху саме для вантажних транспортних засобів. Станом на ранок сьогодні, за інформацією, яку ми маємо від польських колег, сукупно на цих 6 напрямках на території Польщі в бік України очікували на можливість проїзду майже 2900 вантажних транспортних засобів, найбільше навпроти пункту пропуску Ягодин та Краківець, найменше це на напрямки пунктів пропуску Угринів та Устилуг. Але треба знову ж таки нагадати, що кожен пункт пропуску має свої особливість щодо пропуску вантажних транспортних засобів, десь можуть перетинати кордон порожні, де можуть перетинати кордон вантажівки вагою понад 7,5 тонн з вантажами, десь менше цієї ваги. Ну і поряд з чергою ми маємо і значне ускладнення для руху вантажівок, і на окремих напрямках це фактично, можна сказати, відсутність нормального руху, особливо це по напрямку пункту пропуску Ягодин, а також по напрямку пункту пропуску Шигині. Більш-менш інтенсивний рух, якщо це можна так назвати, відбувається по напрямку пункту пропуску Краківець. Якщо повертатися до пункту пропуску Ягодин, то, власне, за останні півтори доби протестувальники по той бік кордону не пропускали жодної автівки ні на в'їзд в Україну, в напрямку в'їзду в Україну, ні ті вантажівки, які рухалися в Польщу. І лише сьогодні, близько третьої ночі, польські колеги повідомили, що фермери погодилися пропускати по кілька автівок на годину по цьому напрямку вантажівки, які рухаються в бік України. Але все рівно рух з України в Польщу на цьому напрямку на даний момент не відбувається. А рух з України в Польщу, ви маєте на увазі і польські вантажівки, які виїжджають з України, чи тільки українські? Взагалі жодна вантажівка на будь-якій реєстрації, як і вчора, так і сьогодні, фактично в напрямку Польщі, вона кордон не перетнула. Пане Андрію, мережею також шириться повідомлення, що перестали навіть пропускати рейсові автобуси і воєнні вантажі, які йдуть від наших партнерів, і які дуже потрібні на фронті, з Польщі в Україну. Ви можете це підтвердити? Дивіться, я можу констатувати те, що ми фіксуємо по пунктам пропуску безпосередньо по руху, то, власне, автобуси, які рухаються як з України, так і автобуси, ми бачимо, що польська сторона також випускає в бік України. Тобто, фактично, рух автобусів, він відбувається так само, як і легкових автомобілів.
Мені складно, звісно, дати повністю оцінку, чи ускладнюється рух для автобусів безпосередньо в тих місцях, де блокувальники знаходяться на автошляхах, які ведуть до кордону. Скоріше за все, вони повністю не блокують, але своїми діями вони ускладнюють можливість проїзду автобусів, щоб дістатися до кордону. Але вже, звісно, коли автобуси попри все доїжджає до кордону, то вони його перетинають спокійно. І ще раз наголошую, що рух автобусів, ми бачимо, що він відбувається як в один бік, так і в інший. Ну, а зважаючи на ту кількість вантажних транспортних засобів по окремим напрямкам, фактично відсутність нормального руху, навіть мінімального, то, звісно, я не можу давати якихось гарантій, що не блокуються по той бік кордону вантажі, які вкрай важливі для України, в тому числі і гуманітарна допомога. Угу. І дуже коротке зауваження, пане Андрію. Наскільки я розумію, блокування залізничних шляхів – це не зовсім у сфері компетенції Держприкордонслужби? Ну, дивіться, звісно, була інформація про те, що протестувальники можуть блокувати і напрямки залізниці. Що відбувається, знову ж таки, вглиб території Польщі, мені складно дати оцінку, бо ми цього не бачимо, а можемо констатувати або ж з відкритих джерел, або ж за тією інформацією, яку ми маємо від польських колег. В той же час, до прикладу, за інформацією, яка є в мене, то вчора по окремим напрямкам залізниці протестувальники намагалися блокувати рух деяких потягів, натомість польська поліція їх фактично відтіснила від колій і не дозволила їм вчиняти такі дії. Дякую, пане Андрію, що ви в такий пізній час все одно знайшли можливість вийти до нас в ефір з коментарями. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був на зв'язку. Продовжимо.